трохи вітер. Отут будинок плівки. Просто мене просили накривати теплички, ну, з других областів люди, мабуть, і по капельки. Я просто заходжу, зараз вам знімлю. Я тут брав, була Планета Пластик, в нього вже друга, ну, теж українська фірма, і він вам розкаже, а Ізраїль є у вас? Ізраїльської пленки теж, кажу, я не мав. Немає, але було. Поняв, зрозумів. Пленка в нього є для тепличок, розміра, можете сказати? От 6 метрів, взагалі від 3 до 12, до 16 метрів у нас пленка є на вся наличі. Да. Толщини від 40 мікрон до 157 мікрон, гарантійний срок експлуатації 5 років. Це 16-метрова Франція і 12-метрова Пластмодерн Київ. 150 мікрон толщина, біло-прозрачна. Продається у вас на кілограми, я так поняв? Якщо пленка рулоном, то на кілограми. Є розлоточні варіанти, станки всі варіанти. Метрові, я розумів. Є на метраж. На метражі. Так, да. Може бути строїтельна чорна, 120 мікрон, 150 мікрон. Поняв. Це якщо душа бути, наприклад. Зрозумів, зрозумів. Такі у вас є, да? А так кілограм хоч, хай буде 16-кілограмовий, 16 той, метровий. Вона йде на метр погонний, вона стоїть $11.75 за метр погонний. Поняв, це полторашка? Или... 150. 150, да. 150, ясно. І ще мене дуже просили, ще просили мене про по капельки. По капелька є різна. Капля у нас на даний момент присутствує турецький Сунстрім. Толщина 8-8, через 10 см шах, через 15 см шах, шестерка. Турция, Корея, Турция 20, израильский мецерпласт очень хорошего качества. Там технология наноэмиттера предотвращает вам забывание и фильтр самоочистки у нее есть. Зрозумел. И сколько такая хоть стоит? Вот это конкретно, это шестерка через 33 сантиметра, она 95 копеек метр получается. Тут не багато, если 95. Да, потому что есть разные варианты, такие как это и мецерпласт. Она идет минимум через 15, и она там от 12. А Вова, припустим, сколько метр? Санстрим 8-10 рублей. Рубль 23, ага. А та бухта поболее об'ємом 2,2 кілометра, вона рубль 20 буде, за що того, що... Гривня 20, гривня, да. У нас гривні ходять. Гривня, гривня, да, вибачайте. Гривня 20. Є. Хлопець зробить по капельки, звичайно, з новою поштою. Ну, я не... Це, коротше, з поштою, кому яку треба, він може... Я телефон у нього візьму. І це говорю вам по цьому. Ще зараз пройдуся, просто подивлюсь. Поняв. І я пішов... Гляньте, у нього є вся мульча, різна мульча, різна мульча. У нас є новий, і холодніше є. Да, новий абсолютно експериментальний варіант. Ми її назвали так звана невеста. Под неї трава не росте, але поки вона знята з продажі, так як треба провести спочатку повний тщательний експеримент, що вона робоча, не сипеться. Трава не росте, не дає перегрівання корневій системі. Це, має, дає... це теж на, цей, на клуміку, так? Ні, ні, це просто, як просто, обична, да, 30-ка чорна, 30-ка біла. Зрозумів, поняв. Помідори, огурці. Все, поняв, поняв, поняв. Усьок клубніка, вона 40 мікрон толщина, вона товстіша обичної мульчі. У неї йде 3 года гарантії. Світостабілізатори ми туди додали хороше кількість, плюс разнообразна німецька хімія для того, щоб ви могли спокійно використовувати хімію удобрення. А дирки є вже на них чи нема? А? Дирки, дирки, я маю набити. Ні, вона поки без перфорації, так. Поняв, поняв. Ми поки що в процесі усовершенствування станков, от, її качество. Поняв, зрозумів, зрозумів. Ну і вообще абсолютно не зрозумів. Поняв, зрозумів. Провірено, 3 роки стояло. Так, по клубниці. Ну, далі все, як і було у нас, в принципі. А скільки кілограм оце стоїть мульчі? Клубнична мульча на даний момент 62 гривні кілограм. 62. Да, если брать обычную черную, то она сейчас 52 гривни килограмм, но она, ну, зрозумів. Одногодичка, зрозумів. Варіанти для хто вирощує арбузи, дині, ну, баштан, ага. Як ми називаємо. Вона 45 гривень кілограм на даний момент. Зразу, поняв. Да. Поняв, поняв, поняв. У нас ще інтересний варіант, це вторичка со світостабілізатором. С гарантией на 2 и на 3 года. Ну, на 3-годичную мы отказываемся, потому что дуже сложно людям. Никто не... Ну, слово вторичка людей пугает. Зрозумів. Вона синего цвета на 2 года, минимум 100 микрон. И 100-120 микрон на 3 года. Цена її на данный момент 66 гривен за килограмм. Зрозумів.
Так, идем все у нас. Кому интереснее? Мешки полиэтиленовые есть. Мешки полиэтиленовые. 40 на 70, но пока вторичка от довоз будет все первички. Кому интересно. Качество проверено. На перезь, на все. Сетка овощнота тоже будет. Будет. Завозе. Вот кто люди интереснее. Вот. И сколько такая одна? Такие по 4,50 можно взять. Зрозумел. Да. Зрозумел. Сетка притеняющая, проехала на свежей партии. Тоже его. Вся включает до 12 метров, проценты от 45 до 85. И мешки полипропиленовые крашеные. Ну опять же, это новинка, любим все новое, необычное. Качество премиум. Понял. Так что, с новой почтой працює, ну, як то кажуть, з любой почтой. Сопутствующие товары в качестве, перчатки. Ну і це. Есть новинка тоже. Нитка двором. Ага. Вот, вредители. Я зрозумів. Зрозумів. По кавонах, по всьому, я розумію, які. Да. Очень хорошо, кстати, работает. Скотч все є. Скотч, степлера, да. Ну, це все сопутствует. Вот такий магазинчик. Дядько у вас тут просто на вулиці махає постоянно рукою і зимою. І зимою, і літом я постійно дивлюся на нього. Мене просто-напросто це і реклама трошки магазину, як та хай буде це товару. Але я одне хочу сказати, що це мене дуже просять люди. Люди просили мене по пленки на теплички є у нас, і по мульчі, звичайно, просили, і по каплі просили. Якщо ми можемо зробити короткий відеоролик о наличі пленки, що у нас немає просадок, ми производители, ми самі ага. Делаем, можемо пройтись на склад, я вам покажу об'єм, якщо це цікаво. Поняв. От такі діла. От такі. Я вам просто показую. Я закину, ви дивіться, вам рішати. Номер телефона буде. Да, і дзвоніть. Телефона... Переважно дзвонять, питають, закажу, що за це питають. Ну, може побачити відео. Серйозно. Да. І питають за каплю. За каплю. Дополнительно у нас появилося мінеральне удобрення, 7 літрів карбамінітрогамату. А можеш по ціні сказати, бо дуже... Ціна пригає, валірується. На даний момент вона 7 літрів 500, карбамід 670, нітрогамафос 740. Поняв. І в тебе є земля? Тарфи, так. Да, це перша поставка. В тебе Прибалтика? Так, да, Латвія, Литва, профіль Діамікс. Профіль 60 літрів на даний момент, ціна є 520. Діамікс 300-літровий, преміум качества, 540 гривень. Понял. Плана ще завести український грунт. Зрозумів. І сороковка, по чому в тебе? 16 гривень на даний момент. 16 даний момент. От такий ще склад рядом є. Бачите? Кому що інтересує. І каз є, каз в нього є. Зараз я покажу. Так, поясни, що таке КАЗ. КАЗ, може люди... Калійне азотне удобрення, мінеральне удобрення, чистий 32-й, має свойство різкий запах, небодяжений. Ну, чистий КАЗ може різко пахнути. Номінальний вес у нього на 1 літр кілограм 36. Соответственно, каністра 10-літрова, почти 14 кілограм веса має. І 190 в тебе була, да? Була 190, зараз чуть піднялось 200 гривень. Ну, 200 може... гривень. Всім на можемо робити по 190. Я понял, на оптик можна дешевше. Я теж пользуюсь касом. По началу, коли я садю, звичайно, і трохи я лью, звичайно, тому що рослина без удобрення, так як людина, без їжі не буде. Просили по капельку, по з Харкова, я знаю, мені писали, але це я спеціально і для своїх підписчиків роблю таку рекламу. Просили мене про каплі, він може вислати вам і номер телефона, будь ласка, його він каже. Номер телефона мій личний 050-788-3500. В любое время можна дзвонити, можна писати на будь-який з месенджерів, які тільки є у вас. Ваня, WhatsApp, Telegram, Instagram, куди угодно. Так, коротше пише. Пишемо, він замовляйте і буде все нормально. З вами був Ярик Мазур і хазяїн цього магазину. Я так не люблю знімати, бо можуть обіжатися. Ну все нормально. Я, ми будемо вас вже вимагаєтесь. Будьте здорові і Ярику лайк.